8 ранку на годиннику, в ефірі «ЮА Поділля», випуск новин. У студії для вас працює ведуча Дарина Денисенко. Вітаю. 14,5 тисяч першокласників сьогодні розпочне навчання у школах Хмельниччини. Про це новинам на Суспільному повідомила заступниця директора Департаменту освіти та науки Хмельницької облдержадміністрації Тетяна Дупляк. За її словами, кількість першокласників орієнтовна. Чиновниця пояснює, батьки мають можливість відмовитись від освітніх послуг до настання дитині 7 років. За словами Тетяни Дупляк, минулоріч у перший клас в Хмельницькій області пішло 13,5 тисяч дітей. За словами директора Департаменту освіти та науки облдержадміністрації Олега Фасолі, на Хмельниччині 648 шкіл готові до нового навчального року. Книгу пам'яті про загиблих героїв з Хмельниччини, учасників операції Об'єднаних сил, представили в обласному центрі. Її авторка – заслужена журналістка України Станіслава Старостіна. За її словами, це друга частина книги «Увійшли в безсмертя». Її наклад – 200 примірників. У книзі представлено більше 60 жителів Хмельниччини, котрі загинули на сході країни. Станіслава Старостіна додає, над другою частиною книги працювала рік. Якщо перша книга я написала про героїв Донецького аеропорту, Дебальцево, Іловайського котла, то тут же герої представлені Світлодарської дуги, Мар'їнки, Одіївської промзони. Ну, тут в цій книзі наймолодші наші подоляни, герої, яким по 18, по 20 років, там всі герої, які загинули, які не повернулися. Хлопчина з Новоучицького району, 19 років, Ілля Свіцун, Ілля Павлов із Самчиків, Старокостянтинського, 18 років, Олександр Доброшинський з Кам'янця-Подільського, 20 років. Дуже-дуже прикро, що такі молоді хлопчики, кращий цвіт України гине. Хмельничани розділили між собою призові місця на відкритому командному чемпіонаті з білярдного спорту. Про це повідомив голова Федерації білярдного спорту області Ігор Мартинюк. За його словами, перше місце посів Дмитро Шановний, друге – у Віктора Гуменного, бронзу виборов – Віталій Довгий. Нагадаю, відкритий командний чемпіонат з білярдного спорту «Вільна піраміда» відбувся у Хмельницькому. Участь у ньому взяли 7 команд, а це 14 учасників. Команда Хмельницької дитячо-юнацької спортивної школи номер 1 перемогла у юнацькому чемпіонаті області з футболу. Із рахунком 2-1 спортсмени обіграли Хмельницьке Поділля. Фінал юнацького чемпіонату відбувся у ДЮСШ номер 1. Більше про футбольне змагання – далі у сюжеті. Розпочався фінал юнацького чемпіонату області з футболу з матчу за бронзу. За третє місце боролись дві хмельницькі команди – дитячо-юнацької спортивної школи номер 1 та команда «Іскра». Гравець ДЮСШ номер 1 Андрій Єгоров каже, гра завершилась нічиєю. Переможця визначали за післяматчевими пенальті. Ми перемогли по пенальті 5-4. Важко, були тренування, все було. І грали до цього, тренувалися. За перше місце у чемпіонаті боролись також хмельницькі команди. Це гравці дитячо-юнацької спортивної школи номер 1 та гравці Поділля. На перерву команди йшли з нічиєю. У другому таймі рахунок відкрила футбольна команда Поділля. Та їхнім суперникам вдалося відігратись. Рахунок 1-1. Наприкінці другого тайму суддя призначає пенальті. Рахунок 2-1. Команда дитячо-юнацької спортивної школи номер 1 перемагає. Автор переможного для команди ДЮСШ номер 1 голу Кирил Гушко каже, гра видалась напруженою. Зізнається, вдалося перемогти завдяки майстерності та тренеру. Тренер мотивуючі слова говорив нам. І завдяки цьому ми виграли. Дуже багато тренувань, багато сил потрачено було. Так виграли. Гравець команди Поділля Олександр Серафімов каже, налаштувалися на перемогу. Зізнається, матч для нього видався важким, адже грали із сильним суперником. Ми забили першими. Ми думали, що десь нам більше повезе і виграємо. Ну так було, як було. Проіграли. Нічого страшного. Участь у юнацькому чемпіонаті Хмельниччини з футболу взяли більше 20 команд, каже директор дитячо-юнацької спортивної школи номер 1 Василь Янків. Футбольні змагання розпочались минулоріч восени.
Змагання тривали по багатотуровій системі ще з минулої осені, весною було завершення, і ось маємо фінальний етап, в якому приймає участь 6 команд. 4 хмельницьких, це Поділля, Іскра, дві команди ДСШ номер 1 2005-2006 року, а також команда Волочиська і місто Нетішин. Дарина Денисенко, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький. Це була остання інформація цього випуску. Наступний дивіться менш ніж за півгодини. Побачимось.